А зараз традиційне запитання від одного з героїв нашої сьогоднішньої програми. А саме Станіслава Сокура, гравця Дніпро Азота. Скільки клубів я поміняв за свою кар'єру? Свої відповіді відсилайте на електронну адресу, яку бачите на екрані. Автор першої правильної отримує два квитки на матч зірок Суперліги. На цьому все. До зустрічі за тиждень.